вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю, мої любі і дорогі! Ми на каналі «Сім нот свята». І сьогодні свої прекрасні 35 святкує Бог Юрій села Луково. Вітання вам, дорогий Юрію, від люблячої тещі Бог Меланії. Дорогенький і рідний мій зятю, я тебе вітаю з твоїми прекрасними 35. І в цей знаменний день я хочу сказати, як сильно ми всі тебе цінуємо, любимо, радіємо, що ти є частиночкою нашої родини. Ти не тільки чудовий чоловік для моєї донечки, але і справжній друг, добрий і щирий. Твоя турбота, відповідальність і доброта роблять тебе особливим. І я хочу сказати, що пишаюся, що ти мій зять. Я хочу побажати тобі, мій дорогий, міцного здоров'ячка, невичерпної енергії та успіху у всіх справах, до яких ти берешся. Хай твоє життя буде сповнене великої радості, безлічі щасливих моментів і здійснених мрій. Нехай в твоєму домі завжди панує гармонія, любов і затишок. А поруч з тобою хай будуть ті, хто тебе цінує і любить понад усе. І хай кожен новий рік твого життя принесе тобі море радості та справжнього людського щастя. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт.